Росія тричі намагалася вступити в НАТО. Я з вами не згоден, і хочу подискутувати з цього приводу. Дерусифікація. Це бред, твори Шевченка російською мовою. Дерусифікуємо? Історія, вона не чорно-біла. Мене це вже, чесно кажучи, дістало. Переяславська рада – це зрада чи перемога? Ну, суча дочка. Розкохтудахталася квочка. Антіпатріарх Гундяєв православною водичкою кропить. Ну, по Криму все ж таки це суперечливе питання. Чому в Росії так люблять Сталіна? От все ж таки і росіяни, і українці хворі на комплекс меншовартості.